Ізюмська міська лікарня. При вході посічена уламками машина швидкої. Під час окупації на цих авто медики рятували цивільних людей, попри обстріли та російських військових, які тут нишпорили по всіх закутках. Дивом, кажуть у медзакладі, ніхто з лікарів на роботі не загинув. Швидкі потрапляли і під обстріли, і коли тут стояли, тобто було бомбардування, вони стояли тут і теж попадали. В лікарні не загинув ніхто з медперсоналу. Ну, поранення, контузії були. Да, дрібні. Коли ж місто вкотре потрапляло під масовані обстріли, виїжджати на швидкі було б невірним рішенням. Далеко авто не доїхало б, каже старший фельдшер. Медикам доводилося нести пацієнтів до Ізюмської лікарні власноруч. Люди в білих халатах кілометр за кілометром долали на своїх двох, при цьому в руках тримали ноші з пораненими чи хворими людьми. Як могли, ми допомагали. А виїжджати на автомобілях, коли весь город засипаний уламками, цегли та осколками, ходили пішком. Вночі отака ось каталка, так позови. Ліків катастрофічно не вистачало, а кількість цивільних, яким була необхідна допомога, тільки зростала. Окрім осколкових поранень, збільшилось число людей, що хворіли на нервовому ґрунті, інфаркти, інсульти. Та крім того, не вистачало медпрацівників. Кожен намагався допомогти тим, чим може. Чим мог, тим допомагав, тому що я в першу чергу, я терапевт, я не невропат. І згідно пакетам, як положено лічити інсульти. КТ делать, компьютерную томографию, все этого я ж, сами понимаете, не мог. Мы фактически шли на тех медикаментах, которые еще были закуплены до боевых действий Украиной. У будівлю лікарні прилетів боєприпас. Один із корпусів частково зруйнований. Під час окупації тут працювала 61 людина. Також медики перебували ще у двох філіалах, що функціонували у місті. На роботі ніхто із них не загинув, але у себе вдома та під час спроби виїхати з міста були загиблі працівники Ізюмської лікарні. Ми єдине державне підприємство, яке працювало під час масированих обстрілів. Це в березні місяці. Люди нам сказали, ізюмчани, коли ми взнали, що йшли в обстріли, що працює лікарня ізюмська, надається медична допомога. Ми зрозуміли, що місто Ізюм буде жити, розвиватись, відстроюватись. Нині медики оговтуються від пережитого і потроху повертаються до стабільної роботи, налагоджують логістику та поновлюють ресурси. Сапери у свою чергу проводять розмінування території лікарні. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».